У 12-му турі чемпіонату України з футболу тернопільська Нива вдома приймала команду «Маріуполь». Рахунок у грі відкрили господарі поля. На 27-й хвилині після подачі кутового м'яч у ворота маріупольців забив гравець Ниви Андрій Зінь. Наприкінці гри захисник Ниви Максим Демчук у власному штрафному майданчику порушив правила у боротьбі за м'яч. За це арбітр матчу призначив пенальті у ворота Ниви. На 89-й хвилині рахунок зрівняв гравець Маріуполя Ярослав Доброхотов. Результат матчу виконувач обов'язків головного тренера Ниви Сергій Задорожний прокоментував так. Не заробили 3 очки, тому дійсно, що емоційний стан не дуже добрий. Ми зараз подивилися тільки, що там ті пенальті. Ну, такі пенальті вдома ставлять, то я думаю, що щось тут не так. Ось. Але то наша вина, тому що ми мали, в принципі, в першому таймі моменти, в другому таймі моменти. Треба реалізувати все це. А потім там казати, що там. Пенальті, не пенальті, тут таке. Треба забивати і впевнено це відчувати. Зараз ну, не час, це погано для нас. Результат дуже поганий, тим більше, тим паче перед нашими вболівальниками. Ну, так є. З 12 зіграних поєдинків це четверта нічия команди з Маріуполя. У цьому сезоні, каже головний тренер команди Олег Красноперов, ще не перемагали. Зараз команда на останньому, 8-му місці у турнірній таблиці. Бойцовські качества 75 минути проявили себе. Бійцівські якості до останньої хвилини проявили себе. Удача посміхнулась, і ми змогли забити. Непогані були моменти і на 90-й, і на 89-й хвилині, коли давали передачу, але трошки не точно. Загалом, ми, звичайно, хотіли перемогти, але важко нам даються наразі очки. Перемог наразі нема, але ми віримо в те, що ми робимо, і я думаю, що вони прийдуть. Побід поки місць нету, але ми віримо в те, що ми робимо, і я думаю, що вони прийдуть. Після завершення всіх матчів 12-го туру тернопільська Нива на 4-му місці у турнірній таблиці. Наступний матч команда зіграє вдома з епіцентром з Дунаївців. Матч запланований на 19 листопада. Тарас Бурак, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.